хаотичні новобудови, руйнівний генплан та прокладання комунікацій, про які ніхто не знає. Це все відбувається в 20 кілометрах від Києва у місті Ірпінь. Жителі протестують, але чи чує їх влада? Стопкор вирішив розібратися, хто стоїть за скандальними будівельними роботами. Подробиці дивіться у сюжеті. Може зробити ще одну зону з багатоповерхівками? Напевно, цим керувалася місцева влада, коли передавала рекреаційну територію табору «Восток» у руки Дмитра Осипенка. Цей сумнозвісний забудовник, який зводить багатоповерхівки під торговою маркою «Нові метри», свого часу плідно працював із колишнім мером Володимиром Карплюком. Таке будівництво незаконне, але ми дізналися, як на одній з вулиць уже почали прокладати комунікації. Труби ведуть із Ірпіньводоканалу до скандального табору. Ні, це не наше замовлення, це потім передасться на баланс. Заступник нібито не знав про комунікації та навідріз відмовився розповісти, навіщо вони і куди ведуть. Тому йдемо до мерії. Для чого тоді ця труба? Ця труба треба для того, щоб ми підсилили, додатково взяли воду, добували свердловин. Це проєкт КПР «Ірпіньводоканалу». Водоканалу? Так, да, звичайно. Але вони про нього не знають, ви знаєте? Я проєкт ще робив тоді, коли я це працював у водоканалі. Як виявилося, чинний міський голова Олександр Маркушин раніше працював у КП «Ірпіньводоканал». І про теперішню роботу підприємства чомусь знає краще, ніж сама комунальна установа. Ще у 2018 році депутати Ірпіньської міської ради на чолі з паном Карплюком затвердили документ, який фактично легалізує скандальні багатоповерхівки та забудову зеленої зони. Міськрада перед ухваленням сумнівного документа не проводила публічних обговорень і не цікавилася думкою громади щодо генплану. Табір «Восток» зараз, ну, вже не табір колишній, зараз там є приватна власність, зараз розробляється детальний план території. Я категорично проти, щоб там була і там і не буде багатоповерхової або малоповерхової забудови, але я чітко не проти, щоб там була котеджна забудова. Для цього будівництва це приблизно, я думаю, не більше десь 30-40 там може будиночків бути приватного типу, можливо, ще менше. При цьому залишається 80% цього лісу, воно зелене насадження. Виходить, комунікації все ж підвели до земельної ділянки у майже 5 гектарів, де зовсім скоро може з'явитися черговий ЖК. Мерже наполягає, комунікації проводять для полегшення життя місту. Просто водоканал, який виконує ці роботи, чомусь про це не знає. Тож робіть висновки самі. Для чого ці комунікації насправді? А Стопкор буде стежити за ситуацією.